Шалений бейбі-бум, одруження як у Вегасі та новітні сервіси. Відділи Драцу вже мають показники поточного року. Зазначають, що левову частку реєстрації займає саме народження. Громадян найпоширенішими послугами це є державна реєстрація народження. Так, протягом 11 місяців цього року в нашій області було зареєстровано понад 9 тисяч народжень. На жаль, статистика по реєстрації смерті є набагато більшою. Близько 17 тисяч смертей зареєстровано в області, і це, якщо у відсотках, 193% перевищує смертність, народжуваність. Проте Хмельницький та Нетішин мають значний приріст населення. Також вже ввійшло у звичне користування отримання свідоцтв відразу у пологовому будинку. У цьому році більше 70% громадян скористалися цією послугою. Ще один проект «Шлюб за добу» у цьому році поєднав вже 670 пар. Цікаво те, що зростає кількість одружень з іноземними громадянами. Найбільшим попитом користуються у нас громадяни, наші дівчата, громадян Білорусі, Молдови, Вірменії, Азербайджана, Туреччини, Ізраїля, Німеччини, Великобританії. Ну, географія досить обширна. Через інтернаціональні шлюби цікавими є й імена, які батьки дають новонародженим. Вогнеслав, Дамір, Яромир, Міра, Славія та Міранда сьогодні в моді. Але фахівці закликають добре продумувати імена, аби в подальшому не виникало проблем ні з соціумом, ні з документами. Не треба присвоювати дитині, скажімо, ім'я, яке складається з цифр, або ім'я якогось, ну, зовсім уже іноземного походження, яке складається з більших літер, ніж передбачає в подальшому написання паспорта дитини або внесення до єдиного реєстру. У зв'язку з реорганізацією органів юстиції на Драці теж чекають часткові зміни. Нагадаємо, що правління оптимізувало систему територіальних органів Міністерства юстиції з 27 до 8. Проте фахівці запевняють, що суттєвих відмінностей у роботі не прогнозується. Відділи державної реєстрації актів цивільного стану залишаються, їхні повноваження не змінюються, реєстрація актів цивільного стану також буде продовжуватися. Що буде? Це буде, звичайно, виведення з відділів структури головних територіальних управлінь юстиції і введення їх в нову структуру міжрегіональних управлінь Міністерства юстиції України. Наразі в планах на 2020 рік запровадження нового проекту «Є малятко», що в повній мірі дасть змогу реалізувати права кожної дитини. Готуються також і до впровадження новітніх сервісів.